цій 25-й полтавській школі дві виборчі дільниці – велика та середня. Вони запрацювали вчасно. Почали роботу о 7:15, а сама дільниця відкрилася о 8-й годині. У нас вже була одна людина на 8:01. На дільницю без масок не пускають, а на вході перевіряють температуру. Якщо фіксують вищу за 37 градусів, цей виборець має голосувати в окремій кабінці. На дільниці ми всі, ви бачите, в масках. Перчаток дали нам навіть не на всіх членів дільниці, не вистачило. Своїми забезпечували. Дистанція, кабінка для хворих у нас окремо, якщо ще не було добре, що ще не було з температурою, у нас нікого. Вологе прибирання кожні 4 години, зараз якраз час будуть нам робити, і попротирають стільчики, ручки, дверей, столи. Протягом повторного голосування на обох дільницях очікують близько 3000 виборців. Я вважаю, що як я не прийду, то прийдуть другі, які зроблять те, чого я не хочу. До полтавців, які не можуть пересуватися, мобільна комісія виїжджає додому. У нас є список із 8 виборців, які будуть голосувати на дому. Ми маємо 8 бюлетенів. Також наша виїзна комісія має засоби антисептики і серветки вологі, масочки, ручки. Люди, до яких ми їдемо, переважно це люди від літнього віку, які вже не можуть ходити. Нагадаю, під час повторного голосування в Полтавській громаді працює 152 дільниці. Анастасія Потапенко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.